На Закарпатті зростає кількість інфікованих на COVID-19. Щоденно в області фіксують близько сотні нових випадків. Помітно стає і динаміка летальних. Обласна клінічна інфекційна лікарня заповнена на 85,7%. Центр легеневих хвороб на сьогодні на ранок був заповнений на 52%, але я знаю, що вже сьогодні на після обіду він вже буде більше як 60% заповнений. А взагалі по області лікарні заповнені на 41%. Найбільше госпіталізованих ще мушу відмітити місто Мукачево. На жаль, і молоді теж помирають. Цього тижня у нас помер молодий чоловік, якому було всього 37 років. Наразі в області приймають хворих з COVID-19 у 9 медичних закладах. Розгорнуто для лікування недужих 940 ліжок. Реанімаційні відділення заповнені, а ще ковід помолодів. Важким перебігом недуги хворіють люди від 30 до 40 років. Зростає статистика захворюваності і серед дітей. Дуже загрозливий і тривожний симптом – те, що майже щоденно ми діагностуємо серед цих вперше діагностованих хворих на ковід більше 10 діток. На сьогодні цей показник зранку був 28. Дуже прикро, мені особисто дуже прикро, що весь період благополуччя, який ми могли використати максимально в свою користь, максимально провакцинувавши всіх бажаючих, чомусь так пасивно був сприйнятий з боку мешканців Закарпаття. Наразі Закарпатська область – одна з тих, які наразі перебувають ще у жовтій зоні. Однак ситуація може змінитися вже найближчим часом. Вся Україна зараз знаходиться в жовтій зоні, але, знову ж таки, по тих індикативних показниках може на слідуючий день попасти до червоної або помаранчевої зони. Власне, вчора і був такий випадок, коли Закарпаття на один день попало до помаранчевої зони і за показника рівень госпіталізації перевищив 50% порівнюючи за 7 днів попереднього періоду. Лікарі кажуть, коронавірус шириться доволі швидко. Одна з причин – жителі краю все легковажніше ставляться до протиепідемічних заходів. В різних приміщеннях по-різному. Десь в аптеках вимагають. По-різному. А чи доречно? Думаю, що недоречно вже. Ефективність цих заходів ще не доказана. Ну, я думаю, на всякий випадок треба, особливо тим, які відчувають якісь симптоми за собою. І хоча б прикриватись маскою, тому що маска здорових людей не захищає, а вона допомагає не розбризкувати інфекцію хворим людям. Тому є смисл у цьому, я думаю. Мукачівці діляться своїми секретами, як оберігаються від COVID-19. Звісно, треба витримати маску, дистанції треба. Звісно, то 100%. Ну що ж, миття рук. Ну, я дотримуюся того. То весь мир зараз так страждає від цього. Ну, я считаю, что действительно треба обязательно придерживаться, носить маски. Чем больше людей, конечно, естественно, больше вероятность, что ты можешь заразиться от кого-то. Я думаю, что маски бы треба носити, бо дуже багато хворих. Трошки люди теж не всі одинакові, як кажуть. Треба додержувати і гігієну, і вшити, і все, і дітей вчити, щоб додержували. Руки частіше мили. Це як звичайно, але думаю, треба берегтися. Звичайно, дотримуватися протиепідемічних заходів – важливе питання. Проте медики нагадують, єдиним ефективним методом для профілактики коронавірусу є вакцинація. Чим ризикують невакциновані особи? Перше – це є важка форма перебігу ковіду. Зараз у нас, як вже сказали колеги, немає хворих з важкими формами, із котрі би були вакциновані. Тобто факт, що вакцинація полегшує перебіг ковіду. Це перше. Друге, є так звані постковідні ускладнення. І всі, хто хворів, відчуває на собі і ту важку реабілітацію, котра може тривати не один місяць. Тобто вакциновані і захворілі, у них не буде таких постковідних ускладнень. Ну і третє, звичайно, ускладнення – це є смерть.
Нагадаємо, в області не зафіксували жодного випадку смерті від COVID-19 вакцинованого пацієнта. Та хоч вакцини вистачає, розгорнути пункти щеплення, Закарпаття досі пасе задніх у імунізації населення. Охоплення щепленнями становить всього 15% населення області. 9,7% завершили вакцинальний цикл. Ми бачимо, що кожного тижня у нас зменшується кількість щеплень, і на минулому тижні у нас пішов рекордний спад серед вакцинованих, це на 13%. Тобто ми зробили тільки трохи більше 15 тисяч щеплень, аніж попереднього тижня. Мукачівка пані Людмила розповідає, вакцинувалася ще влітку. Каже, боятися щеплення причин не бачить. Зробили по дві прививки, маски носимо, моємо руки. Ну і варто додати, уряд змінив карантинні правила, згідно з якими вакциновані українці при наявності ковід-сертифікатів отримають привілеї при посиленні обмежень у жовтих і червоних зонах.